Володимир Іванович, ну як команда готова до старту чемпіонату? Чи це позитивний момент, що ми вдома граємо з футбольним клубом «Миколаїв»? Як суперника оцінюєте? І як комплектація команди, вона триває? Нас чекає хороший суперник, перша гра, так що по самій комплектації. Дещо ми задоволені, дещо ми вже реально брали футболістів, які більше мають амбіції, які хочуть ще розвиватися, які хочуть прогресувати. Можу сказати одне, що на процентів 60-70 я задоволений комплектацією, задоволений тим, що в нас і воротарська позиція зараз усилена, хоча в нас не було з нею проблем, але вже є нормальна конкуренція. В обороні з'явилися, радий, що Одарюк вернувся. Якщо у нас фактично, якщо розібратися, то з основного составу, то пішов Зозуля і Зуєвич, і всі остальні. Ті, що були, ті лишились, ну і Гончаря маю на увазі, ну, не думаю, що іменно по Гончару. У нас були не було можливості виконати його апетит. А от в цілому, що кого ми усилилися, я рахую, що взяли більш молоді, ми взяли більш молодих футболістів. Тому що ми розуміємо, що команда має прогресувати не тільки за счет досвіду, але й за счет бажання і швидкості прийняття рішень. Так що ми задоволені іменно тим, що ми взяли таких футболістів, як Збунь, як Чепелюк, як Ралюченко. Так що у нас ще зараз переговори тривають і ще з трьома футболістами, якщо вони підпишуть. Так що я буду рахувати, що наша комплектація закінчена. Хоча до 1 вересня може бути всяке. Сьогодні дощ втрутився у ваші плани тренувальні? Ну, я вам скажу, що фактично не втрутився, ми виконали те, що хотіли вже фактично. 27-ї гра, так що ми покажемо, на що ми натренувалися. Ще раз говорю, без бажання, без агресії, без того кохання до футболу дуже важко щось здобуватися. Так що ми саме головне граємо для вболівальників, я запрошую вболівальників на ігру. Останні гри показали, що їх потрошки, але їх багато проходить, так що ми будемо чекати вболівальників, так що сьогодні, можна сказати, такий і дождливий, і хороший день. Так що. Де буде найбільша конкуренція по лініях? У півзахисті, можливо, у нападі або у захисті? Ми граємо командний футбол, так що думаю, що конкуренція буде всюди. Так що кожен футболіст має розуміти, що спочатку ми граємо то, що на серці, а потім то, що під серцем. Так що, я думаю, якщо ми скоріше будемо грати за те, що у нас на серці, це емблема клубу, я думаю, що у нас буде порядок. Так що в кінці ще хочеться свою доньку привітати. На сьогодні день народження, так що вітаю її. Просто я далеко, я перший раз не зміг її особисто привітати. Скільки їй років, як? 14? Вона буде вболівати, мабуть. Вона зараз вболіває за нас. Дякую. Все, дякую.